Що я бачу? Наша отеча Андрія. Боже, яка я рада, що ви прийшли. Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже вам здоров'я і ваш дітей. Пані Єва не може натішитися зустрічі із отцем Андрієм, який керує Тернопільським благодійним фондом «Карітас». Жінка живе разом із сином, який не володіє однією рукою, тому по господарству їй допомагають працівники фонду. Я дякую нашій монахині Олі, як вона мене відвідує. Боже, рідна мама так не ходила до мене, коли мене, як вона ходить. У 84 роки Софія Пухняк у чотирьох стінах сидить сама. Дітей у неї не було, а 10 років тому помер чоловік. Нині старенька майже не пересувається, але тричі на тиждень до неї навідується працівниця фонду Ольга, яка допомагає літній жінці. Наприклад, вікна помила, уборку робі, подзвонить, що вам купити, купляє, приносить. Навіть часом, як я не можу, то вона і зготує. Проте найголовніше з усього, що робить для неї Ольга, це спілкування, розповідає Софія Пухняк. Зовсім одинока і хочете дуже спілкування, а то має велике значення. І сестричка приходить, і отак час від часу відвідують. І дуже мені приємно, і якось аж легше на душі. 18 років тому Тернопільський благодійний фонд створив проект «Домашня опіка», у якій зареєстровано 55 стареньких. Всі вони дуже різні, але для працівників фонду вже близькі. Ми йдемо, ми бачимо їхні очі, ми бачимо погляд, вони нас завжди чекають, і це дуже приємно. І десь і разом, і навіть вже деколи ближче, як і рідні вони стають, бо стільки часу працюємо разом. До дня людей похилого віку, які відзначають 1 жовтня, працівники «Карітасу» завітали до своїх вихованців із пакунками. Цей день хоче зосередити увагу студентства, молоді, особливо синів і дочок, які ще мають живих батьків стареньких, щоб вони, власне, піклувалися ними, щоб вони їх любили, щоб вони ними дорожили. У Дніпрі відбувся всеукраїнський форум державних та комерційних закупівель, де представники бізнесу та держслужбовці обмінялись власним досвідом про те, як уникнути помилок при участі у тендерах та подробицями ефективних електронних закупівель. Будуть панельні дискусії і зустрічі, на яких можна буде задати прямі питання і отримати професіональні відповіді від тих людей, які мають вже більш годовий досвід роботи в закупках і роботи в системі Прозоро. А в програмі спікери, які розкажуть о роботі на площадке. Те участники, заказчики, которые имеют опыт размещения, расскажут о плюсах и минусах системы, о том, над чем нужно работать и что уже получается. Есть активные поставщики, которые уже выстроили в системе Прозоро эффективный канал продаж, будут делиться опытом, и мы будем рады присоединению новых участников, новых поставщиков к нашей программе. Слід зазначити, що саме через те, що Дніпропетровщина займає лідируючі позиції в Україні з впровадження в держустановах системи публічних закупівель Прозоро, форум вперше проходить не в столиці. За словами посадовців, ця система дозволила вивести з тіні сотні мільярдів гривень в системі держзакупівель та є однією з найважливіших реформ на рівні з децентралізацією. Сьогоднішній форум іменно о том, як пользуватися цією системою госорганом і як з допомогою цієї системи участвувати в торгах бізнесу. Зараз на території Дніпропетровської області вже більше 10 тисяч юридичних і фізичних лиц зареєстровані в Прозоро. Це в 100 разів більше, ніж було, коли система починала працювати. Крім того, порядка 10-12% взагалі всех людей, зарегистрированных в Прозоро, юрфизлиц, это предприниматели и компании из Днепропетровской области, то есть наши бизнесмены и предприниматели самые активные в стране по использованию Прозоро, это очень важно, потому что они участвуют в торгах по всей стране, не только в Днепропетровской области, побеждают, увеличивают оборот прибыли, а налоги платят в местные бюджеты Днепропетровской области, на которые мы потом строим детские садики, больницы, школы и новые дороги.
За час існування програми «Прозоро» підприємці регіону успішно провели 115 тендерів на суму в 45 мільярдів гривень та заощадили майже 2 мільярди. За результатами роботи в системі електронних закупівель лідером серед постачальників стала місцева фармацевтична корпорація. Вважаємо, що система дуже успішна. Естественно, требует каких-то доработок, но участвовать мы будем и надеюсь, что будем принимать активное участие в совершенствовании этой системы, если нам дадут такую возможность. Очень хочется услышать, какие запланированы ближайшие изменения в законодательстве, будут ли проводить какие-то автоматизации, какие-то, может быть, ну, именно законодательные изменения. Объектив, 27 канал. Как только из-за туч снова показалось солнце, пусть и осеннее, одесситы решили не упускать возможность и отправились на пляж. Последнее солнышко. Хочется порадоваться еще солнышку. Вот эти дни было, ну, дождик, но надеюсь, что море сейчас классное. Я была пару дней назад, было очень здорово. Просто что море было грязное, а так все здорово, мне нравится, я обожаю Одессу. Сегодня, ну, не зря говорят, бархатный сезон. Отличное море, отличное солнце. Просто... Сидишь, отдыхаешь, наслаждаешься жизнью. Чудесно. Нам надоело летний пляж, который забит. Забит, а сейчас одессит может покупаться, спокойно посидеть. Спокойно понежиться на песке в бархатный сезон предпочитают и некоторые приезжие. Я сам из Львова. Приехав десь на пару днів, на кілька днів. Приїхав експромтом, так само подивитися, як тут. І тут досить непогано, ціни помірні. Вже менші і людей мало, ну якби, ну, красота, море дуже тепле. Я би сказав, для мене це дуже тепле море, погода дуже класна і сонце, на якому вже не згориш так просто. Тобто для мене просто супер. Ні, ми не звідси, я з Києва. Вода хороша, тобто така освіжаюча і сонце якраз ідеально. Тобто немає такої спеки, яка є влітку. Навпаки, я зрозуміла, що це мій варіант відпочинку. Тобто якраз, я не знаю, тут така золота пора. Температура воды в Черном море, как заверяют синоптики, все еще колеблется у комфортной отметки 20 градусов. Но оказалось, что наши респонденты заходят в море и при меньших показателях на столбике термометра. Может быть, не знаю, 15-13, что-то такое. Не знаю, 13 може. Я просто колись в Балтійському плавала, коли ніхто не плавав, я не знаю, яка там була температура, але було холодно дуже. Ну, типу, може, якщо я скучила за морем, я готова... плавати. Я можу і в 13 градусів воду купатися, я морж. Я можу купатися завжди, я просто приїжджаю, радуюсь і купаюсь. От іду, мені загорати не треба, мені поплавати. Я, наприклад, купаюся і 15, і 14, і більше 20 для мене вже тепле. И, безусловно, еще больше на побережье тех, для кого отдых на море не предполагает обязательных водных и солнечных ванн. Купаться мы не будем, просто для настроения. Да. Чтобы поднять настроение себе, вот так просто погулять по городу, ну интересно. Так просто даже посмотреть на город, это интересно, даже зимой, летом, даже в сентябре, это классно. Я могу прийти на пляж и в феврале отдыхать, дышать воздухом морским, смотреть на море, на волны, на воду. Солнце и воздух, ну возле моря воздух особенный, пахнет. Водорослями, мидиями. Чудесно. Синоптики обещают сухую, но прохладную погоду, как минимум до конца недели. Температура воздуха пару дней все еще будет подбираться к отметке 19-24 градуса. Но уже к концу недели уступит осени 3 градуса тепла безвозвратно. И тогда морская вода на какой-то период окажется теплее окружающей среды. Після виступу місцевих талантів головна сцена Чернігова звільнилась для зірок українського шоу-бізнесу. Відсвяткувати День міста разом із нами приїхали відомі артисти, яких знають і люблять. Першими відкривати концертну програму вийшли брати Борисенко. Вихідці з фабрики «Зірок» Вова і Саша відтепер змінили імідж і віднедавна іменують себе гуртом «Бро». Між хлопцями постала дівчина Малінка, вона танцюристка і діджей. Артисти зізнались, що вони повністю змінили репертуар і старих пісень тепер не співають.
співають. Тож молодь так і не почула пісню, заради якої прийшла «Найди мене на берегу моря». Проте виявилось, що і без цього хлопцям було що співати. Є секс рок-н-рол, можливо, ви її слышали на радіостанціях, вона вже год ротирується достатньо активно. Пісня «Яка ти?», «А я так хочу знати». Отношення, наконец-то, у мого брата появились. «Яка ти?», «А, знайти». Давай ще раз. «І?» «Що?» «А я так хочу знати, в кого запитати, яка ти, і де тебе знайти». Так. Хлопці не дуже часті гості Чернігова останнього разу були у 2013 році. Кажуть, відтоді місто не впізнати. Сьогодні у вас день рождения. З чим ми вас і поздравляємо. Друзі, я бачу, як за останні роки змінився цей город. У вас дуже круті дороги. У вас реально офігенний новий парк, який, кстати, відкрився от на днях. Я поздравляю вас з цим. Продовжуйте розвиватися, будьте єдині і любіть друг друга. Щастя, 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 здоровечки та любви. І займайтесь тверком. З днем рождения, так, займайтесь танцями. Тверком. У захваті від Чернігова і дівчата Анна Марія – вихідці із телепроєкту «Шанс». Ще за часів, коли ведучими були Наталія Могилевська та покійний Андрій Кузьменко. Дівчата здивували не лише неймовірним вокалом, а й фантастичною схожістю. Адже дійсно розпізнати, хто Анна, хто Марія, можуть хіба що рідні. Може спокійно до цього відносимося, навіть якщо хтось хоче позвати, наприклад, кого-то із нас і говорить «Маша», я теж на всякий случай оглянусь. Перед початком концерту дівчата мали можливість прогулятися містом. Зізнаються, що вражень безліч, емоцій зашкалюють. У такому настрої завжди приємніше виходити до публіки. Мы поздравляем тебя с Днем города. Мы желаем, чтобы душа всегда пела, и чтобы вот на этой площади, гуляя по этой площади, всегда была возможность восторгаться этой красотой и танцевать от счастья, что вы живете в этом городе. А мы готовы сюда приезжать все чаще и чаще, потому что, честно говоря, сегодня влюбились в этот город. Чернігов, мы тебя любим. Брати Борисенко та Анна Марія достатньо підігріли публіку, а тому люди зустрічали гуртик з неабияким запалом. Концертна програма Віктора Бранюка та його колективу «Весельчаків» тривала цілу годину, а тому глядачі почули всі улюблені пісні. Втомленим, але в той час задоволеним, Віктор Бронюк залишив сцену та поділився з нами своїм враженням від Чернігова. Хочу побажати безліч гарних щирих посмішок. Ви знаєте, я от сьогодні також приїхався містом, подивився, є дуже багато гарних, якісних змін в місті. Хай воно надалі так от живе такими якимись радісними моментами, хай будуються нові парки, хай будуються вулиці, щоб люди більше посміхалися. Ну і напевно, що ми задоволені завжди будемо приїжджати, тому що я вже казав сцени, що це місто для нас є рідним, тому що в нас є один з учасників Чернігова. Ми завжди приїжджаємо, знаєте, якось так додому, щоб так надалі і було. У захваті від свята не лише артисти та гості міста, а й самі чернігівці. Увечері Красна площа і найближчі квартали були заповнені вщент. Таке враження, що насолодитися святом вийшло все місто. Дуже кльовий вечір. Ми чекали на День міста. Велика вдячність нашому меру за те, що він постарався для жителів Чернігова. Гарні емоції, свято дуже подобається. Дуже раді, що нам зробили таке свято. Гарне. Ми дуже вдячні нашому меру міста Чернігова за те, що він організував таке чудове свято. Отлично!
все прекрасно. Очень большой плюс нашей администрации города, которая организовала это все. Да, интересно. И все горожане наши благодарны за этот концерт. Ты благодарен? Да! Та гурт «Тік» був не останнім подарунком чернігівцям. Міський голова підготував ще один неабиякий сюрприз. Дорогі чернігівці, добрий вечір. Все нормально у вас? Настрій нормальний? Друзі, я хочу сказати дуже просту річ. Я працюю на посаді міського голови виключно з однієї причини. Я люблю Чернігів. Друге, друзі, я хочу сказати, що ми зможемо щось зробити в місті Чернігові. Я зможу виконати свою обіцянку. Я коли йшов на вибори, обіцяв змінити життя Чернігові, обіцяв змінити Чернігів. І ми зможемо це зробити тільки разом з кожним із вас. Я вас прошу. Допомагайте мені, кожен з вас. І у нас в Чернігові буде Європа. І поляки будуть їздити сюди працювати. Поляки, не ви туди. Друзі, і ще маленький нюанс я хочу сказати. Я така сама людина жива, як і ви, як і кожен із вас. У мене є емоції, у мене є улюблені, які знаєте, речі. І у мене є улюблені групи. І я вже трошки, знаєте, так, не зовсім молодий. І в мене із студентських, можливо, там десь 30-35 років, коли мені було, в мене є улюблена група «Ляпис Трубецьку». І я мав таку людську слабкість, я хочу цю групу, вона зараз називається «Ляпис 98», і її соліст Сергій Михайлов. Я хочу, щоб він на честь Дня міста Чернігова виступив перед вами, і хочу, щоб кожен з вас отримав задоволення. Святом всім! Сергій Михайлов задав хвилю драйву. На площі не було жодної людини, яка б не стрибала від задоволення. Що ми їм звідти дає, без цього не може. А під пісню «Воїни світа», яка стала візитівкою гурту, мешканці та гості міста насолоджувались святковим фейерверком. Ліжечко, яке відчуває пробудження немовляти, навіть уміє співати колискові. Таке творіння придумав прикарпатець Андрій Темчишин. Звичайне спальне місце з невеличкою білою коробочкою, синім екраном та трьома кнопками. Однак у ньому продумано все до деталей. Від автоматичного колесання і до показника температури та вологості повітря в кімнаті. І все заради комфорту дітей та спокою батьків. Чоловік зізнається, не щуток знає, як важко прокидатися вночі, аби вкотре заколисати дитину.
дитину, адже і сам є татом. Тому розробив розумне ліжечко, аби відмінити безсонні ночі. Колисочка працює наступним чином. Наприклад, коли дитина в нічний період часу знаходиться в колисочці, спить, просинається, починає ворушитись і відповідно плакати, датчики колисочки реагують і на рух дитини, і на плач дитини, тобто на шум. Відповідно, вмикається механізм ліжечка і заколисує дитину. Якщо мама, наприклад, знаходиться на кухні, так, тобто поза межами кімнати, де знаходиться дитина, відповідно, теж дуже зручно, тому що навіть коли дитинка починає проснулася і починає рухатись, вона колисочка легенько її заколисує, заспокоює таким чином, і дитина продовжує спати. Ліжечко складається із 17 частин, які можна зібрати за 40 хвилин, куди можна підключити флешку із записом будь-яких колискових та навіть записати із власним голосом. Це, запевняє розробник Андрій Темчишин, чудово впливає на сон дитини. Значить, ми вмикаємо прилад, таким чином включається основний інтерфейс, основна панель, і відповідно запускаємо в роботу колисання приладу. Може бути відповідно супровід музичний, як ми зараз бачимо. При необхідності музичний супровід можна відключити чи, наприклад, змінити гучність колискових пісень. Вартість такого розумного ліжечка становить приблизно 6 тисяч гривень. Анастасія Грищук, Віталій Магалатій, телеканал 402. Чернівці стали останнім містом, де проводилися етапи чемпіонату України з автокросу. Інтрига була збережена до кінця, адже досі лідер не був визначений. Шостий етап автокросової першості став одним з із найскладніших. Втім, погодні умови не завадили його проведенню. Обійшлося без травм, хоча і учасники, і судді, і вболівальники хвилювалися чимало. А ви подивіться, отак було і лобове скло теж. Тобто вот так, як здесь, вот так же в лобовому. Була маленька, вода закончилась уже на втором круге, і далі щітка чистила сама себе. Якщо б капала хоча б зверху, була б чуть лучше очистка. А так як очистка була маленька, не видно нічого, соответственно, в'їхали як вміємо. Участь у цьому етапі чемпіонату України взяли 50 гонщиків на легкових автомобілях та автобагах. Серед лідерів у юніорській групі – три чернівецькі спортсмени. В чемпіонаті України приймає участь молодь. Це перше питання, яке дає натхнення і бажання нам далі робити і творити. А ми бачимо про те, що є певні вже технічні, напевно, і певні є матеріальні проблеми, які надають можливості так активно розвиватися технічним видом спорту в Україні. І тому присутність молодих талановитих дітей і підтримка їхніх партнерів, спонсорів, батьків, перш за все, дає нам організаторам і нам спортсменам бачення того, що перспектива автомобільного спорту в Україні дійсно є, і вона йде допереду. Ну, я думаю, следующий год, як я хочу, ну, поїхати весь чемпіонат Молдавії, тому що там рівень намного більший, там намного більше машин, а здесь може приїхати, можеш втроєм їхати, можеш вдвоєм. Непонятно, ну, ти їздиш з ними тими самими, а там є, ну, рівень, як в прошлом году я їздив в Кишиньові, ну, в Калонице. Ну, мені дуже подобалось, я з 12-го чи з 10-го місця, я за 8 кругов вирвався на перше місце, це дуже великий адреналін, мені дуже подобалось. Ну, і краще відчувати таке, а не таке, коли їдеш, і ззаді тебе пресують, там, коли ти постійно, або їдеш перший і переживаєш, або їдеш другий і переживаєш, щоб його догнати, а там ти кожного обганяєш, там, держиш траєкторію, ну. Другий день змагань інтрига трималась до останнього. Але лідерство зміг вибороти Костянтин Бородавченко. Він випередив Ірину Сікорську на коло у другому заїзді. Для мене гонка цікава, це коли немає грязі. Будемо говорити, ну, і плохо, коли пиль, але все одно там, як би вам правильно сказати, обычно перші заїзди завжди пиль, а потім розчищається, і тоді вже скорость, тоді вже там, ну, опыт, техніка намного цікавіше, ніж оце грязьове. Це, я вважаю, ну, як би, я теж розумію, що це спорт, гонки на виживання, ті, які люблять по грязі їздити. Ну, к сожалению, я не люблю їздити по грязі. Таких гонок вже не було дуже давно в таких условиях, тому що вийшло як? Ми їхали на лисій резині, к сожалению, ну, тому що, ну, фінанси не дозволяють купити нову резину. Просто и на резине на одном колесе она пробита была 4 раза, вот так вот стоит корт и видно изнутри камеру. И вот я думала, вот выдержит или не выдержит. Ну, страшно, конечно, было ехать, машину очень сильно носила, очень было, ну,
Я не могу это объяснить. Это адреналин, это когда ты хочешь, стараешься и вот так вот, девочка, давай, пожалуйста, вот так вот мы ехали, вот так вот мы старались, и я думаю, так каждый ехал. Все хотели проехать, все хотели, ну, в любой гонке, как бы ты ни ехал, хочется победить, как бы там ни было. Но я всегда говорила, иногда без последних и первых не бывает, поэтому надо всегда ездить. Спасибо вам. На черзі фінал в Дніпрі, де стануть відомі імена остаточних переможців автокросу 2017. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». «160 кілограмів – не проблема, а перевага», – так вважає 15-річний Сашко з Енергодара, який займається сумо. Фінальна суточка за його участі триває трохи більше 10 секунд. І ось Олександр Соколік стає чемпіоном України з сумо у категорії 95 кілограмів. Тепер він гарантовано їде на чемпіонат Європи. Дуже дуже позитивні. Хоча там був спорний момент, але все ж я виграв. В котором був спорний момент, я вже з ним боровся. Тобто год назад, точніше. Потім ще й на Європі з ним боровся теж. Ну, все час його виграв. Президент Європейської та Української федерації сумо Сергій Коробко розповідає, що помітив Сашка на змаганнях декілька років тому. І зрозумів, що в хлопця є майбутнє, оскільки сумо – це перспективний вид спорту. Сумо правила таковы, вот круг вот этот, если ты соперника вытолкнул за круг, или он коснулся любой частью тела, то он проиграл. Чем отличается сумо от всех видов единоборств? Тем, что все виды единоборств, дзюдо, самбо, греко, они субъективные. І він дуже об'єктивний, демократичний, поэтому это дітям нравится. Серед вихованців Сергія Коробко на турніри присутня і Світлана Трусюк, нині заслужений майстер спорту України і чемпіонка Всесвітніх ігор 2017, судить змагання. Каже, що турніру рівному дає можливість показати себе не лише хлопцям, а й дівчатам. Їх тут майже третина. Я в такому віці теж маленькому почала займатися і мріяла про цю медаль. Мрії збуваються, тому що, щоб кожна дитина мріяла, і вона дійде до своєї мрії. Рівняни під час чемпіонату вибороли перше командне місце та більше 30 медалей. Рівненщина має хороші традиції борців і вирішили, щоб провести дані змагання у Рівному. Вони є відбірковими до чемпіонату Європи. Понад 200 спортсменів з Рівненщини заявилося на дані змагання. А вже наступного року у Рівному планують організувати чемпіонат Європи з сумо. Анастасія Боднарська, Роман Мельничук. Новини Рівного. Площу Ринок на один день заполонили гуцули. У місті відгримів фестиваль «Верховина» в Івано-Франківську. Яскраві костюми, запальна музика та неймовірний карпатський колорит змушували присутніх веселитися, незважаючи навіть на сильний дощ. Дефіле в автентичному вбранні, калачі з медом та головна родзинка фесту – гуцульське весілля. Усі охочі могли на власні очі побачити, як на Верховинщині одягають наречену або ж гуцульську княгиню. Починають майстрині цей обряд із молитви. Щоб Бог помиг і мирно її зібрати, і щоб ця молода була щаслива, багата. Починається від ніг, вбираються капці по столи, надягається сорочка. На сорочку кожух, рантух, це називається цей такий рушник, рантух, який відображає чистоту молодої. Окремі елементи весільного обрання з покоління у покоління гуцули передають без змін. Як от прикраса на голову – чільце. Вона покликана захистити наречену. Чільце повинно захищати очі, ніби ви на мене дивитеся через ліс. Ви мене бачите з ліса, а я вас там не бачу. Тому що казали, аби не наурочили, бо на княгиню дивиться дуже багато людей.
і хтось може її згіпнозувати проти своєї волі, називається наурочити. Їй буде дуже недобре, вона буде зів'яла. Роль гуцульської княгині на фестивалі виконує 15-річна Марина Кричуняк із Криворівні. Каже, на Верховинщині заміжжя у такому юному віці – звична річ. Та додає, до шлюбу піде згідно всіх традицій. Я просто гуцулка і мені так подобається. І так одіваються всі гуцули і будуть одіватися. Гуцульський фестиваль в Івано-Франківську планують зробити щорічним. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.